Ось так виглядає приміщення першої хмельницької школи, де сьогодні вранці сталася пожежа. Вогонь спалахнув на 4-му поверсі у підсобці біля спортивної зали. Владислав Франисюк – учень 8-го класу. В момент загоряння він перебував на 3-му поверсі на уроці. Ми чули вибух, не дуже сильний, але не дуже легенький. Такий, говорять, що це вибухнув газовий балон. І нам сказали евакуюватися, і ми вийшли вже. Директорка школи Олена Броварська каже, пожежу помітив охоронець, а також вчителі та учні, котрі в той момент були на вулиці. На щастя, в спортивному залі, де почалася пожежа, не було жодної дитини і жодного вчителя, тому що фізкультура відбувалася також на вулиці. Перше повідомлення про пожежу у цій школі до надзвичайників надійшло о 10:03. Наша знімальна група приїхала на місце події о 10:30. Просто зараз рятувальники подають рукам на 4-й поверх, аби загасити вогонь. Видно, що тут все вигоріло і вибито вікно. Пожежа пошкоджена на площі 35 метрів квадратних, два приміщення підсобних біля спортивного залу. Евакуація дітей здійснювалася паралельно персоналом школи під час ліквідації пожежі. І персонал школи діє в міру, оперативно. Тобто на момент, будемо відверто говорити, на протязі 10 хвилин жодної дитини в приміщенні школи вже не перебувала. Всього з приміщення евакуювали 482 людини, в тому числі 395 дітей. За словами Дмитра Бондара, причина пожежі буде відома через 10 днів після результатів експертизи. Директорка школи Олена Броварська каже, загорітися могло через несправність електромережі. Припущення і вже є, мені здається, підтвердження, я не знаю, наскільки офіційне, від МЧС, що загоряння відбулося. Це було загоряння проводки електромережі. І тому вона зараз вимкнена, і ми будемо, це є певна процедура, щоб її увімкнути, тому що гасили це вода. За фактом пожежі поліція почала розслідування. На даний момент причина пожежі невідома. Ми будемо її встановлювати вже в процесі розслідування. Наразі вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270, частина перша. Це порушення правил пожежної безпеки. Загрожує позбавлення волі до 2-3 років. У школі ж після нинішньої пожежі відмінили уроки. Навчальний процес відновиться завтра. 4-й поверх перекриють, сказала заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Нам треба організувати, щоб приступили, все забрали бруд. Можна, пожежники зробили таке попереднє заключення, що можна на 1-му, 2-му, 3-му поверсі навчатися, а 4-й поверх поки що локалізувати. Думаю, ми зараз сядемо, порадимося і, можливо, старші класи заберемо у наш навчальний комбінат, і вони зможуть там повчитися, скільки треба. Тобто місяць-два, поки ми зробимо спортзал і все те решта, ну, усувати недоліки. Скільки коштів потрібно на відновлення приміщення школи, у міській раді поки що не порахували. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр.